громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. В першу чергу, мені здається, дороги. Дороги, ще раз дороги. Дороги ж, бачите, вже щось трошки роблять. У школах ще в нас не тепло. Надо, щоб садики, школи отаплювалися, не так, щоб ось діти в нас як боліють. Це саме перше. Води в нас нема в районі, вода повинна бути. Дороги в цьому році трошки більш-менш вирішують. Слідуюче, думаю, теж ж немаловажно, це наша річка. І, напевно, чи почистить, чи що, тому що там каналізація, дихати абсолютно немає чим. Газ, вода, електропостачання. З водою проблемки. Не всюди є раз, і два, те, що вода, вона не питна. Тобто вода технічна і вона не придатна для вживання, скажімо так. Проблем у нас багато. Місцева влада, дороги повинні бути, освітлення, бур'яни довжні на вулицях у нас, щоб отако не росли кучі. Щоб залучали, ось, наприклад, є в центрі зайнятості громадяни, які стоять там на облік, ось їх треба залучати, щоб приводили саме перше, порядок в нас, в нашій, наприклад, Арбузинці. Проблема світла, газу, води, проблема доріг, проблема освіти, медицини. Кожен должен бути на своєму робочому місці, не за портфелями думати, а за людей, за пенсіонерів, за робочих, робочі міста, щоб були людям, молодь, щоб не уїжджала, як то кажуть, не покидала Арбузинщину, щоб в кучі жили, а не так громада одна, друга громада, третя, порозсоєдінялися, і що район, який був наш покійний Полозюк, який старався, щоб в районі газ був, вода була, усе, а тепер що? Що ж тепер? Кожен собі порозсоєдінялися, і що ми осталися? Без нічого. Дороги оцього вже трошки вирішують. Клуб вже трошки, наче бачу, там вже занавіски висять теж. Щось робиться, щось трошки робиться. У нас ось зроблено багато, освітлено вулиць зараз. Не всі ще, багато, ось наша головна вулиця Шевченка горить, вулиця Леніна горить. Так само зроблено, воду проведено теж, не кругом, зроблено це. Робиться, звичайно, дороги ось де тут. Також зроблені є. Але ще багато працювати і працювати. У нас у селі також дороги потрішку вирішуються, санітарний стан села вирішується. Для нас є покращення, допустимо, в сфері навіть тих дорожніх ситуацій, які в нас були в даній місцевості. Проблема водозабезпечення була вирішена вже іменно дійсно цим керівництвом, тому що води по Арбузинці не було, зараз вже і вона практично закольцована, Арбузинка.